Івано-Франківців та гостей обласного центру запросили на традиційні великодні гаївки, які біля архікатедрального собору зорганізував муніципальний центр дозвілля. Весна – час пробудження, сподівань, веселощів та нових знайомств, і українці з давніх давен зустрічали її народними гуляннями, піснями, танцями та іграми. У християнських традиціях гаївки відображають радість весни та воскресіння Христового. Це ті пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм та є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших прапрадідів, який маємо зберігати і передавати нащадкам. Якщо ми будемо мати і дотримуватися тих традицій, які свято бережемо, то, напевно, і Україна в нас буде, і ми будемо як нація самодостатньою, щасливою. І дуже традиційно, що саме в третій день свят біля Центрального собору, Катедрального собору збираються дітки нашого міста і разом з нами, з нашою культурою, святкують, гуляють, співають гаївок. Ми обов'язково задіюємо наших батьків, щоб вони відчувалися справжньою українською родиною.